Сінабони – це м'які пухкі булочки з корицею, які покриті солодким вершковим кремом або глазур'ю. Я, звичайно, розумію, що вже всі знають, що таке сінабони, але сьогодні я хочу приготувати не зовсім класичний варіант цих булочок. Ще більш пухкими зробить ці булочки пюре гарбуза. Сезон гарбуза у самому розпалі, і його можна зустріти ледь не на кожному кроці. Тож я надихнулася і приготувала сінабони на основі гарбуза та з додаванням кави. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Сінабони готуються на дріжджовому тісті, тому зараз ми з вами будемо готувати дріжджове тісто. Для початку нам потрібно розбудити дріжджі. Та заодно таким чином ми перевіримо, чи взагалі вони будуть працювати. Для приготування тіста нам потрібно 180 мл рідини. Тісто можна готувати на воді. У мене в холодильнику завжди є сироватка, тому я вирішила її використати у приготуванні тіста для сінабонів. Сироватку виливаю в ковшик та ставлю на невеличкий вогонь трішки підігрітися. Також в невеличку ємність підважую потрібну кількість дріжджів. Я зазвичай використовую у приготуванні дріжджового тіста живі дріжджі. Для того, щоб дріжджі почали працювати, додаємо до них 1 столову ложку цукру. Та тепер заливаємо дріжджі підігрітою сироваткою. Сироватка повинна бути ледь тепла. Якщо вона буде занадто гаряча, то дріжджі помруть і працювати вони вже не будуть. Я зазвичай температуру сироватки перевіряю на палець. Ложкою розмішую до однорідності та залишаю пару в спокої в теплому, без протягів місці на хвилин 20. І оскільки сінабони будуть з гарбуза, нам потрібно підготувати для тіста гарбузове пюре. Свіжий гарбуз я почистила від шкірки та порізала на кубики. Потрібну кількість гарбуза я приготувала у мультиварці. Також її можна запекти в духовці. Готовий гарбуз переношу у високий мірний стакан та пробиваю його занурювальним блендером до стану пюре. Також напередодні замішування тіста я зазвичай просію потрібну кількість борошна. Це обов'язковий крок перед приготуванням будь-якого тіста. Після цього в діжу міксера відважуємо потрібну кількість цукру. Також хочу ще зауважити, що всі інгредієнти для приготування тіста мають бути кімнатної температури. Тому яйця та вершкове масло я дістала з холодильника десь за годину до приготування. Також в діжу до цукру вбиваю 1 яйце. Та друге яйце я розділяю на білок та жовток і використовую в приготуванні тіста тільки жовток. Також сюди ж для концентрації смаку додаю дрібку солі. Тепер яйця з цукром потрібно трішки перемішати між собою. Можна це, звичайно, зробити вручну вінчиком, але я хочу скористатись своїм кухонним помічником. Вмикаю міксер на найбільшу швидкість та збиваю яйця з цукром десь 1 хвилинку. Для дріжджового тіста яйця з цукром не потрібно збивати у пишну та щільну масу. Після цього до збитих яєць додаю потрібну кількість гарбузового пюре. Також сюди ж додаю опару. Дріжджі повністю розчинилися в сироватці і сироватка покрилася піною. Це признак того, що дріжджі в ній працюють. Сюди ж додаю відразу всю потрібну кількість борошна. І оскільки сінабони будуть на осінню тему, вирішила до тіста додати суміш приправ для імбирного печива. Небагато, буквально 1 чайну ложку. Також сюди ж додаю м'яке вершкове масло. Та тепер міняю насадку вінчик на насадку гак та вмикаю міксер на найменшу швидкість. Хто на мене підписаний вже давно, знають, як я люблю експериментувати. І насправді по цьому рецепту я готую це гарбузове тісто перший раз. Натрапила в інтернеті на рецепт дуже гарних, апетитних гарбузових сінабонів. Цей рецепт був на іноземному каналі, і я вирішила зробити відео таких сінабонів на українській мові. Все ніби було зрозуміло та дуже легко, але під час приготування, точніше під час замішування тіста, я зрозуміла, що за кордоном, мабуть, частіше користуються борошном з високим вмістом білку. Адже з тією кількістю борошна, що в рецепті, в мене тісто вийшло зовсім рідке. Я, звичайно, з цього тіста зробила все ж таки булочки з корицею, але результатом я була незадоволена. Тому трішки рецепт змінила під себе. І цей раз в мене все вийшло дуже гарно та дуже смачно. Писала мені якось одна підписниця, що у своїх відео я обманюю, що будь-яке відео можна відмонтувати і показати, як все гарно виходить. Але показую вам всю правду, і в мене також бувають невдачі, і навіть з такими простими булочками у приготуванні, як сінабони. Насправді, ми вчимося на своїх помилках. Головне бачити, визнавати їх та мати натхнення працювати над своїми помилками.
Тож я замісила знову гарбузове тісто для сінабонів. Діжу з готовим гарним тістом накриваю харчовою плівкою та ставлю діжу у тепле без протягів місце. Залишаю тісто в спокої підходити. Також хочу приготувати начинку для сінабонів. Розкачане тісто, звичайно, можна просто змастити м'яким вершковим маслом та посипати сумішю цукру та кориці. Але під час формування булочок суха начинка буде висипатися з тіста, тому дуже зручно готувати булочки з такою начинкою. Нічого складного, просто для того, аби начинка не висипалася з булочок, потрібно вершкове масло з'єднати з цукром та корицею. Потрібно просто перемішати їх між собою. Тож в маленьку тарілочку я вже відважила потрібну кількість м'якого вершкового масла. Сюди ж додаю цукор та корицю. Також в мене ще трішки залишилось пюре гарбуза, тому вирішила теж його додати в начинку. Та тепер перемішуємо начинку виделкою в однорідну масу. Також додаю до начинки 1 чайну ложку розчинної кави. Це зробить начинку ще більш ароматною та насиченою. Сінабони тоді матимуть дуже осінній відтінок. Дуже добре, якщо у вас залишилось трішки більше гарбузового пюре. Тоді начинка буде більш рідка та її буде легше перемішати. Але в мене пюре гарбуза залишилось зовсім небагато, тому я вирішила сюди додати трішки вершків. Просто, щоб начинка була більш рідкої консистенції, щоб їй було зручно наносити на розкачане тісто. Пройшло 2 години та подивіться, яке гарне тісто. Воно таке пористе та повітряне. В ньому гарно розвинулася клейковина і воно, незважаючи на свою легкість, щільне і не липне до рук. Свою робочу поверхню я змащую соняшниковою олією. Та руки теж трішки змащую олією, щоб з тістом було зручніше працювати. Також тісто вийшло такого гарного жовтенького кольору, через наявність в ньому гарбузового пюре. Та тепер розкатую своє тісто у великий прямокутник. Своє тісто я не хотіла забивати борошном, тому для роботи з тістом скористалася соняшниковою олією. Але виявилось не дуже зручно розкатувати тісто. Від олії воно просто їздило по поверхні туди-сюди. Тому, щоб спростити собі це завдання, краще трішечки присипати свою поверхню борошном. Але, як бачите, незважаючи ні на що, я все ж таки розкатала своє тісто у тонкий прямокутник. Потрібно якомога тонше розкачати тісто, тоді у булочок буде більш виражений закручений равлик. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом. І вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. Посилання на цей канал з'явилось у правому верхньому кутку. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Та тепер на розкачане тісто рівномірно розподіляю начинку. Роблю це з допомогою лопатки. Та тепер скручую своє розкатане тісто солодкою начинкою у рулет. Відразу видно, що рулет тепер гарно тримає свою форму, а не розповзається і не став плоским. Таким в мене вийшов рулет з попереднього мого замісу. Та тепер ось так з допомогою нитки дуже зручно різати рулет на булочки. Якщо різати рулет ножем, то можна ненароком сильно надавити на тісто. І тоді начинка вилізе з тіста. А якщо робити ось таким чином, то вся начинка залишається в булочці. Викладаю свої булочки у прямокутну форму, застелену пергаментом. З рулету я вирізала 12 булочок. Довелося мені трішки порухати булочки у формі, тому що не вдалося відразу розподілити їх більш рівномірно. Та тепер ставлю свої булочки у тепле без протягів місце підходити. У мене це невімкнена духовка з закритими дверцятами. Мої булочки підходили десь 30 хвилин. Ось так вони гарно підійшли. Для того, аби булочки були ще більш ніжніші, поливаю ще сирі булочки жирними вершками. Вершки в мене теж трішки постояли на столі, щоб нагріти їх до кімнатної температури. Та тепер ставлю свої булочки вже розігріто до 180 градусів духовку випікатися. Час випікання в моїй духовці 35-40 хвилин. Вони мають гарно підрум'янитися і на них має з'явитися запечена кірочка. І дуже гарно, на мою думку, виглядає начинка в таких булочках. Вона нікуди не витекла і виглядає нібито як прошарок у торті. Залишаю булочки в спокої на хвилин 15, щоб вони перестали шкварчати та трішки охололи. А коли пройшов час, хочу також приготувати сирний крем, яким покрию свої булочки. У високий мірний стакан відважую потрібну кількість сиру.
У приготуванні глазурі для булочок можна використовувати кисломолочний сир з більшим відсотком жирності, а також можна використовувати сир з жирністю від 23%, який продається у відеречках. До сиру також додаю потрібну кількість цукру та вершкового масла. Вершкове масло має бути м'яке кімнатної температури. Також додала трішки вершків для м'якшої консистенції крему. І звичайно в кремі я хочу продовжити кавову нотку, тож додаю до крему ще трішки розчинної кави. Та тепер пробиваю все між собою до максимальної однорідності занурювальним блендером. Та тепер наношу крем на свої гарбузові булочки. По-моєму, виглядає вже дуже апетитно. Все це дуже схоже на якийсь один великий смачнючий торт. Але я, звичайно, не втрималась. Не почекала, поки булочки повністю охолонуть, адже зараз вони такі пухкі, м'які, ароматні, просто нямка. Тому, звичайно, відділяю і показую вам окремо одного сінабончика. Завдяки гарбузовому пюре тісто булочки вийшло таке неймовірно ніжне та пухке. Воно гарного жовтенького кольору. Також будь-яка випічка з додаванням гарбуза довше залишається свіжою. Начинка гарно тримається в булочці, нікуди не витікає і не випадає. Ну і кавовий крем – це родзинка такої булочки. Хочеться якомога більше описати вам словами, але, по-моєму, по відео і так все зрозуміло. У мене просто тече слинка, коли я переглядаю свій результат. Зараз, звичайно, сезон гарбуза, але такі булочки хочеться готувати у будь-яку пору року. Я дуже задоволена своїм результатом. Тож дуже раджу вам приготувати вдома такі булочки та порадувати своїх близьких. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших вражень. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи часто ви використовуєте гарбуз у приготуванні смаколиків. Можливо, маєте якийсь цікавий рецепт? Буде круто, якщо поділитесь з нами таким рецептом. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою.